ВКонтакте. В Одесі інтернет-скандал. Місцева фотограф виклала у мережу зйомку із 12-річними дівчатами в нижній білизні. Ось ці фото. Ми вирішили закрити дітям обличчя, хоч фото і розлетілись з інтернетом. Діти в еротичних позах. У мережі пишуть образи та макіяж дівчаток, як у куртизанок. Редакція покаже ці фотографії городянам. Подивимося, що вони скажуть. Можно я покажу вам фотографию, вы скажете, что здесь вот на них изображено? Вы же сами видите, две девушки. Две девочки. Вот смотрите, больше девочек. А можно я не взял очки для близи? Так они у вас... Это не из моего особистого архива, не думайте. Это вот в интернете есть такие. Что вот здесь на них изображено, как вы думаете? Две девушки. Ну, две девушки, которые не в очень хорошем состоянии, я так понимаю. А почему не в очень? Печальные. Печальные? Да. Як вам взагалі подобається? Ну, не дуже. А чому? Не знаю. Це там якось якийсь страшний фон, якийсь. Ну, не дуже так. Дуже добре. Добре, вам подобається? Так. Ну, я думаю, що це реклама нижнього білля. Так, правильно. Мені здається, що ці діти дуже рано становляться дорослими і. Их дитинство дуже швидко закінчується. Я не скажу, что что-то прям такого плохого здесь есть, но смотрится странно немножко. А чему дивно? Ну, потому что чешу много косметики, и их пытаются сделать похожими на, не знаю, похожими на взрослых моделей. Білизна для діточок. Білизни для діточок. Як вам взагалі ця формулювання? Дитяча нижня білизна. Ну, от такого. А, це вже мої фотографії. Пару фоток покажу. Як вам? Красиво. Девочкам по 12 лет, и посмотрите, они в образе куртизанок парижских здесь изображены. Как вы к этому относитесь? Я к этому не отношусь. Я деталей не вижу. Все. Може, воно і на краще. В такому вигляді хотів б там десь викласти такі фотографії, щоб побачити? Ні, я б не хотіла ніколи. Ну, це, мабуть, як іскусство можна сприймати. В принципі, я не вижу нічого такого откровенного, провокаційного. Я думаю, що дівчатки з дитинства повинні привикати носити. Видите, здесь как бы хлопок. Я считаю, что это, ну, как-то в таком возрасте, ну, неприемлемо для меня лично. Я вважаю, що ці діти даже не розуміють, що це таке. Тут такі куртизанки. Насправді, так, да. А батькам треба трохи підлічити свої мозги і, мабуть, щось змінити. Дитину треба виховувати, а не заробляти на ній гроші. Микола Кулеба пише у Фейсбук: «Ця фотосесія – злочин. Сексуалізація тіла неповнолітніх порушує Конвенцію ООН про права дітей, вважає посадовець. І навіть просить перевірити правоохоронців, чи немає тут ознак експлуатації». Ну, не знаю, вроді прилично так. Ну, якщо б моя дочка участвувала, наверное, б я... Ви б не погодились? Не согласився. От, Нічого так, дівчатки, да? Да. Це моя дочка. Мені не дуже подобаються ці фотографії такі. А ваші батьки от не дозволили б вам би отак от би? Просто... Ні, навіть я б не захотіла так. Кожен свободний чоловік, кожен вибирає своє, у кожного своє право. Ви одягаєтесь так, завтра ви одягнетесь по-другому, це ваше право. Не знаю, може бути, кого-то це, у кого мозги не так повернуті, може бути і привлече, но нормальний чоловік, я думаю, нормально це і восприйнят, хоча я, мабуть, все-таки би осудив це діло. Для мене тут показалось щось таке ніжне, миле в виде ангелочків. Ну, я так не... Посмотрите на лица цих ангелочків. Ну, вам, наверное, как мужчине это по-другому видится. Ну, это мне, чисто мое видение. Мне как отцу, я... как бы как родителю вот видится, я бы. Но у меня тоже дочка 5 лет, да. Я бы, конечно, на такие фотосессии не отдала бы ни в коем случае. Как вы думаете, вот вы, кстати, в образе кого они здесь? Может быть, постановочные такие. Наверное, каких-то богатых леди.
Ну, наверное, для детей все-таки опасность тоже существует, что им это понравится. Они, так скажем, эту границу могут и понизить в какой-то момент. Их сейчас 12, психика неокрепшая. Им скажут, а если чуть-чуть разденетесь, вам заплатят больше, и дальше, дальше. И все, ребенок поехал, слетел с катушек. Я бы своего ребенка в такой фотосессии не снимала, но я отношусь к этому нормально. У каждого свое мнение. Такой макияж, что я даже изначально не обратила внимания, что им по 12-13 лет, пока вы не обозначили, сколько лет этим девочкам. Ну так, в принципе, да, есть что-то ненормальное. Нужно быть повнимательнее к своим детям и, конечно, не знаю, не делать все ради денег, потому что, скорее всего, здесь хорошие деньги заплатили. Просто родители хотят, чтобы их дети, наверное, были популярными и светились на обложках экранов. Им все равно, как каким-то образом будет. Ну, это неприемлемо, я считаю. И решают, во-первых, родители, а во-вторых, ну, общество может диктовать, да, какие-то правила, но все равно выбор стоит за родителями, потому что это несовершеннолетние дети. Скандальну фотосесію зробили для одеського тижня моди «Одеса Fashion Week». Моделі вдягнені в дитячу білизну від місцевого дизайнеру. Знімки зробила фотограф Анна Домбровська з дозволу батьків. Вона реакцію суспільства ніяк не коментує. Редакція.